Заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Олег Кужман позначив позицію влади щодо вимоги зоозахисників заборонити селищним радам укладати договори із сумнівним харківським КП «Центр поводження з тваринами». Нагадаю, що 9 червня волонтери та небайдужі люди пікетували ОДА проти вбивства тварин у притулку цього підприємства і закликали губернатора заборонити територіальним громадам укладати з ним договори. Що стосується наших рекомендацій, чи заключати договори, чи не заключати, треба подивитись саму форму цього договору. Для цього буде створено відповідно при житлово-комунальному господарстві робоча група, яка вивчить законодавчу базу і на підставі чого, яким чином, чому і що в цьому договорі. І потім ми вам дамо вже більш детальну інформацію.